Зв'язок як воздух. Сьогодні ми проводимо фінальний етап змагань на кращого фахівця військзв'язку, частини підрозділів зв'язку, які приймають участь в АТО. Ми сьогодні визначаємо кращого фахівця КХ-радіозв'язку, кращого фахівця по експлуатації засобів транкінгу зв'язку і кращого фахівця по експлуатації засобів супутникового зв'язку. Сьогодні зібралося тут 7 команд на цей фінальний етап. Змагання насамперед для того, щоб зв'язківці могли між собою познайомитись, щоб знали люди, які менше орієнтуються в цій апаратурі, до кого можна звернутися, в кого можна підучитися. Насамперед ці змагання, щоб люди, самі зв'язківці, побачили для себе, що він вміє, для себе самого доказати, що я правильно вибрав свою професію. Ми ще додали 2 естафети. Естафета біг, виконання опорстріл, збирання-розбирання автомата. І естафета, так ми її назвали, естафета врятуй життя. Саме складне це було пробіжати дистанцію в цьому тяжкому бронежилеті. Ну так, все як звичайно. Не готувалися к этим естафетам, как бы більше готувалися по спеціальності. Ну, естафета теж пройшла удачно. Настрій людей досить позитивний, і я думаю, що оці змагання мають свій позитивний результат. Ми повинні виявляти тих, хто кращий, повинні показувати кращих фахівців, і є до чого стремитися решті особового складу.